Що спільного між кадетським корпусом та Олегом Сенцовим? На думку ініціаторів акції «Free Сенцов» – збіги вдосталь. За словами В'ячеслава Кущенського, Олег Сенцов, як і кадетський корпус, борються за життя. Ідею повісити заклик активісти запозичили зі Львову. Там банер розташовано на ратуші. У Полтаві ж плакат хотіли б розташувати на споруді міської ради. Але це, за словами В'ячеслава Кущенського, майже неможливо за позиції влади. Банер з вимогою звільнити українських політичних в'язнів Кремля з'явився на споруді кадетського корпусу цієї ночі. Зображення виготовило одне з полтавських підприємств безкоштовно. Таким чином, полтавці вже не вперше долучилися до підтримки 64 політичних в'язнів та режисера, який голодує вже 109 днів. Банер, за словами активістів, висітиме, допоки прийнятно виглядає, або ж поки політичних в'язнів не буде звільнено. Ця ідея взялася з Фейсбуку. Я побачив, що щось схоже зробили у Львові, розмістили це на Львівській міській ратуші. Зізвонився з знайомими, які є у Львові. Вони мене сконтактували з тією людиною, яка це все розробляла. Їм скинули ескізи, готовий матеріал, що можна друкувати. Вирішили на кадетському корпусі, тому що це центр міста, це його точно будуть всі бачити.